прийти в зал. Якщо ви зараз не допомагаєте, значить ви працюєте в чинному законодавстві України. Злочинна бездіяльність. Злочинна бездіяльність. Давайте не будемо. Ні, така я. Не будемо. Будемо. Це не мука. Є конкретне порушення. Є конкретне порушення громадського порядку, на яке ви не реагуєте і не віддаєте команду своїм людям реагувати.